Зміни за змінами. Соціальні виплати та виплати пенсій внутрішньо переселеним особам – досі проблемне питання. Якщо в лютому цього року колишній міністр соціальної політики Павло Розенко призупинив виплату великій частині переселенців із Донбасу лише через підозру у можливому шахрайстві, то із приходом на посаду міністра Андрія Реви ситуація нібито змінилася на краще. Створили нове відомство з питань АТО. Згодом пішли заяви, мовляв, соціальні виплати та пенсії будуть виплачувати усім, бо всі українці рівні перед законом. Однак уже з 1 липня цього року вступає в дію нове розпорядження, згідно якого виплати для ВПО будуть здійснюватися через відділення тільки одного українського банку – Державний ощадний банк України. Тобто всі, хто раніше отримував соціальні виплати та пенсії з допомогою пошти чи іншого банку, повинні перейти на обслуговування тільки Ощадбанку, відповідно до постанови Кабінету міністрів номер 167. Забезпечити до 1 липня 2016 року відкриття поточних рахунків та видачу платіжних карток за зверненням відповідно до абзацу 2 пункту 1 цієї постанови внутрішньо переміщених осіб, які не обслуговуються в публічному акціонерному товаристві Державний ощадний банк України. За словами начальника головного управління Пенсійного фонду України в місті Києві Володимира Аніканова, така практика допоможе забезпечити якість послуг, а також захистить державні кошти від шахраїв. Втім, щоб відмовитися від послуг одного банку і перейти на інший, потрібен час, особливо коли мова йде про десятки тисяч людей. За даними Пенсійного фонду, тільки пенсіонерів серед внутрішньо переміщених більше 14 тисяч. Та, на думку правозахисників, зробити таку операцію швидко, а головне без затримки виплат для переселенців доволі складно. Ми очікуємо, що все ж таки будуть якісь складності у людей, і наші юристи, які працюють на місцях, вони отримували інструкції, тому, в принципі, вони готові надавати людям роз'яснення. Втім, черги у відділеннях Держбанку вже є, кажуть правозахисники. Але це проблема, яку з часом можна вирішити. У новій постанові жахливим є те, що під такою собі турботою влади відносно внутрішніх переселенців криється ніщо інше, як дискримінація і навіть порушення права на власність. Оскільки жодна інша категорія населення, яка отримує будь-який вид соціальних виплат, вона не зобов'язана прикріплюватись до певного визначеного банку. Пенсія є фактично власністю майном фізичної особи, тобто це обмеження на розпорядження правом власності. Така ситуація є неприйнятною, кажуть фахівці, оскільки внутрішньо переміщені особи не можуть користуватися своїми коштами електронно через мережу інтернет, не можуть робити електронні покупки. Тобто виходить так, що людина повинна проживати тільки там, де є відділення Ощадбанку. В іншому випадку розпоряджатися отриманими соціальними виплатами та пенсіями просто неможливо. Для цього, знов таки, Ощадбанк має змінити структуру, зробити розгружену структуру в усіх райончиках, в усіх там селах і так далі, і тому подібне, так, щоб можна було зручно дістатися до відділення Ощадбанку, скористатися послугами, має бути гарний інтернет-сервіс і таке інше. 85% переселенців стверджують, що соціальні виплати – це єдине джерело їх існування, кажуть фахівці. І будь-які призупинення або ускладнення в отриманні соціальної допомоги та пенсії можуть критично вплинути на їх фінансове становище. Тож, поки питання не врегулюється, багато людей можуть залишитися просто без засобів існування, кажуть експерти. Хоча зовсім нещодавно голова Мінсоцполітики заявив, виплати переселенцям поступово будуть відновлювати. І повідомив, у міністерстві знають про всі законодавчі колізії, через які деякі внутрішньо переміщені особи не могли отримати соціальні виплати. Однією з головних причин є неузгодженість нормативно-правових документів, які видавав свого часу Кабінет міністрів України, з нормами законодавства. Втім, як з'ясувалося згодом, схоже, що це не єдині проблеми. І, на жаль, те, що 1 липня для когось зміниться місце, де можна буде отримати гроші, також не кінець. Зовсім скоро на переселенців чекає нове випробування – створення електронних пенсійних карток. Нове електронне пенсійне посвідчення значно відрізняється від старого. У ньому більше інформації про пенсіонера. Наприклад, у ньому буде проставлятися група інвалідності, її причина, а також період, на який було встановлено інвалідність. В
Видача таких нових посвідчень почнеться вже з 1 серпня, в тому ж таки Ощадбанку. Проте, за даними моніторингу Всеукраїнської благодійної фундації «Право на захист», більшість із його відділень не те, що досі не готові до того, що тисячі людей прийдуть до них по нове пенсійне посвідчення, а навіть не знають про таку постанову. А от щодо пенсійних цих карток, які будуть видаватись 1 серпня, то там трохи складніша ситуація. Є навіть такі відділення, які не чули про ці зміни і не знають, як ця процедура взагалі буде працювати. В ідеалі ж, якщо вдало організувати функціонування нововведень, якщо активізувати на повну роботу державного банку, уряд зможе контролювати кількість переміщених людей та виплати для них. Це загалом хороша ідея, особливо зважаючи на те, скільки шахраїв наживається на державних виплатах. Та поки в Україні вслід за хорошими ідеями йде помилка на помилці, кажуть фахівці. І переконані, запрацює нова система виплат соціальної допомоги та пенсій в нормальному режимі по всій країні ще не скоро. А поки люди змушені чекати. Чекати в чергах на нові документи, чекати на нові пенсійні посвідчення, чекати, поки Ощадбанк зможе проводити електронні платежі. Поки на сході країни йде війна, тисячі людей залишилися без роботи та своїх домівок, а примарні – соціальні виплати, які для когось є єдиним джерелом доходів, вже більше 2 років не можуть зробити стабільними. Тут більше є негативів, тому що негативу, тому що Ощадбанк не готовий для того, щоб опікуватися такою кількістю людей одразу. Не скрізь є відділення Ощадбанку. Це створює купу незручностей для внутрішньопереміщених осіб. Спочатку треба підготувати Ощадбанк до цього, а потім тут я якраз не бачу порушень прав людини в тому, щоб державний банк здійснював державні виплати, пенсії, соціальні виплати і так далі. Тут я проблеми не бачу. Але це має стосуватися не тільки внутрішньопереміщених осіб, інакше таке ставлення дискримінує саме цю категорію, а всіх держслужбовців.